товчу, мак, підступає дяк. Чого, дяче, плачеш? Мачуха била, їсти не давала, а давала миш. А де ж тая миш? Побігла під піч. А де ж тая піч? Вода затопила, а де ж та вода? Воли попили, а де ж тії воли? Коршун похапав, а де ж тії коршун? Полетів за море, а де ж тої море? Квітками поросло, а де ж ті квітки? Дівки зібрали, а де ж ті дівки? Хлопці побрали, а де ж ті хлопці? Пішли на війну, а де ж та війна? Нема і не буде.